Відкриття музею аптеки та інклюзивного простору, запровадження сервісу «Є-малятко», нова міська програма розвитку велоінфраструктури – цей тиждень виявився насиченим на події, про які розповідаємо просто зараз. Вітаю, у студії для вас працює Тетяна Волкова. Програму велоінфраструктури міста на 2020-2022 роки цього тижня затвердили депутати Рівнеради. Що вона передбачає та чи потрібні рівнянам велодоріжки – дивимося далі у нашому сюжеті. Створити велодоріжки в межах міста. Петицію з таким проханням зареєструвала рівнянка на сайті Рівненської міської ради. Адже, на її погляд, велосипедисти постійно ризикують життям, їдучи разом із автівками та громадським транспортом. Хоча у Рівному і є декілька таких доріжок, цього недостатньо. Я пропоную створити в місті Рівному велодоріжки для безпечного пересування велосипедистів. Це дуже поширена проблема, адже вони вимушені їздити або на проїзній частині, або на тротуарі. Я вважаю це неправильно, адже за кордоном вже давно в містах побудовані велодоріжки. Тож минулого четверга рішенням сесії Рівнеради затвердили проєкт програми розвитку велоінфраструктури в місті Рівному на 2020-2022 роки. Його автор Сергій Паладійчук розповідає, така програма потрібна місту. Адже воно невелике і при правильній організації руху буде зручно пересуватися. Програму розділено на три ланки. Перша частина – це велосипед як транспорт. Для цього потрібно в місті передбачити достатню кількість велосмуг, для того, щоб можна було пересуватися по місту. Друге питання – це питання велодозвілля. І третє питання – це велосипед як спорт. У нас в Рівному є дуже хороші показники по деяких видах велоспорту, зокрема це маунтбайк. Програма має забезпечити потреби велосипедистів, а також стимулювати інших пересідати на двоколісні. В планах і побудова стадіону, аби спортсмени мали де тренуватися та проводити змагання. Хочемо вже на існуючих дорогах виділити велосмуги. Ви бачите, що там, де ми проєктуємо і реалізовуємо реконструкцію доріг, ми вже передбачаємо велодоріжки. Є у нас, ну і окремо, ще раз виділяю, окремо виділяю, це такі невеличкі, якби, веломістечки чи, можливо, велоструктури, ну, зокрема, та зелена доріжка, там, де можна прийти, пропустимо, з сім'єю, взяти на прокат велосипеди, 2-3 годинки поїздити. Рівняни не проти таких змін, навіть ті, хто не їздить на велосипедах. Мені здається, це круто, бо навіть біля РДГУ всього лише якихось кілька цих металевих поручнів, щоб причепити. Я б хотіла б їздити, але мені страшно просто туди ставити. Якби було щось організоване, навіть за якусь символічну плату, я б теж їздила велосипедом. Було б добре. Було б добре? Так, було б позитивно. Тому що немає, наприклад, йдеш, їде велосипедист, мусить він тебе або обігнати, або ти якось, ну, тобто незручно. Думаю, що це дуже було б добре, якби таке зробили. Це було б дуже круто, звісно. Чим? Ну як, бачите, які в нас дороги зараз. Ну, і велосипеди по проїжджій частині їздять, і навіть не можна з візком нормально ніде проїхати, а так було б воно нормально. Ні, ми не займаємося, але якби, допустимо, дитина могла сама їздити на велосипеді, бо зараз я її відпустити не можу. Тобто кататися нема де. Абсолютно. Це було б прекрасно. Планується, що фінансуватиметься програма з місцевого бюджету, а також із залученням коштів державних програм або ж коштів інвесторів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Молитися за мир українські військові поїдуть до Франції. У травні цього року інваліди війни з Рівного, Житомира, Львова і Тернополя відправляться до міста Лурд на міжнародну конференцію. Хто матиме змогу поїхати, дивимося далі у нашому наступному сюжеті. Щороку у травні інваліди війни приїздять до міста Лурд, що у Франції, на спільну молитву за мир у всьому світі. Українська делегація відправиться туди вже четвертий рік поспіль. Рівняни приєднаються до них цьогоріч вперше. Воїни, інваліди, які отримали важке поранення в бою, які з'їдуться, в тому числі і з України, значить, окремою колоною йдуть там відповідне місце, і там здійснюється спільна молитва за мир. Тобто всі інваліди, які з'їдуться, в тому числі воїни-інваліди, вони здійснюють спільну молитву за мир. Учасники організують своєрідний автопоїзд та всі разом поїдуть у 14-денну подорож через 7 міст світу – Прагу, Нюрнберг, Париж, Сан-Ремо, Венецію, Будапешт і Лурд. У Рівному буде відібрано 30 учасників, 10 афганців та 20 інвалідів війни на сході України. Дві неділі відірватися з дому, навіть інвалідові, це буде дуже складно. І дуже складна дорога, великі переїзди в автобусі, не всі зможуть поїхати, бо це, ну,
ми повинні розуміти, що це люди десь в багатьох випадках з обмеженими можливостями. Фінансувати поїздку погодилася міська влада. На березневій сесії мають виділити 300 тисяч гривень, по 10 тисяч на кожного учасника. Подати документи можуть усі інваліди війни, що стоять на обліку в міському управлінні соцзахисту до кінця березня. Треба ксерокопія паспорта, ксерокопія ідентифікаційного кода, довідка з банку по своєму карточному рахунку, довідочка свіженька. І далі там дадуть зразок заяви, пишеться заява на міського голову. Кошти, які нададуть з міського бюджету, будуть спрямовані на оплату проживання та транспорту. Решту ж інвалідам війни доведеться оплачувати власним коштом. Тому планують залучати підприємців та усіх, хто бажає допомогти. Анастасія Шепетюк, Богдан Котнюк, випуск новин. Отримати до 8 послуг, не виходячи з пологового. У Рівному запрацював сервіс «Я малятко». Батьки новонароджених можуть оформити свідоцтво про народження, зареєструвати дитину та отримати інші послуги, не витрачаючи на це безліч часу. Які ще функції покладено на програму, дивимося далі у нашому сюжеті. Як вам сервіс? Тільки чесно. Чесно, за 5 хвилин, без ніяких проблем. Та, і точно мої нерви збережені, точно мій час збережений, для сім'ї це тільки краще. Так щасливий батько у міському пологовому відділенні отримує свідоцтво про народження своєї доньки Марійки. Чоловік скористався послугою «Є малятко», яка з минулої п'ятниці працює у Рівному. Федір Болба розповідає, що все дуже швидко та професійно, адже є з чим порівнювати, так як це його друга дитина, і завдяки такому сервісу вдалося зберегти не тільки час, але й нерви. Буквально, я кажу, мене з дівчатами зайняло там 5 хвилин, ми склали цю заяву, все зробили, ну і ось свідоцтво в мене на руках, окрім якби папірця, ще й ряд послуг, які вже надані, та, і які, я думаю, що як мінімум відчую в майбутньому. Рівне стало одним із 10 міст, у якому запрацювала послуга. За 2 дні нею скористались близько 5 сімей. Наразі можна отримати 8 послуг з 10. Зареєструвати народження дитини, зареєструвати, якщо хто батько дитини, присвоїти код, місце народження дитинки зареєструвати, ідентифікаційний такий код через податкову, і цей новий такий код, він називається, знаєте, в демографічному реєстрі такий унікальний код отримати, тобто всі послуги, які треба раніше було ходити по установам окремо. Є малятко запрацювала з ініціативи Міністерства цифрової трансформації України. Скористатися послугою можна як у пологових відділеннях міста, так і ЦНАПі. Презентувати систему та побачити роботу міського центру надання адміністративних послуг приїхала заступниця міністра цифрової трансформації Людмила Рябчинська. А справді ми працювали над тим, щоб якомога більше пологових будинків охопити для надання цієї послуги. А ЦНАПи вже так якось були на другорядному місці. Я думаю, що це помилково. І класно, що Рівненський ЦНАП вже надає цю послугу. Якщо в пологових будинках послуга «Ямоглядка» надається більше ніяк в 10 містах України, то в ЦНАПах лише, мені здається, Рівне є третє місто, в якому надається ця послуга, тому можна сказати, що ви одні з найперших. Отримати документ у ЦНАПі також дуже просто. На найближчий час сектор інтегрованих послуг «Ямоглядка». Нажимаєте на «Ямоглядка». У вас є перелік послуг, які можна отримати. У нас перший був пілот. Це ми оформили 2 свідоцтва про народження. Надзвичайно швидко зреагували всі системи. І адміністратором центру надання адміністративних послуг була прийнята заявка від батька. І вже свідоцтво про народження було надруковано протягом 2 годин. Отримати документи на дитину батьки зможуть не тільки у пологових будинках та ЦНАПі, а як зазвичай у ДРАЦах. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Рівнеобводоканал просить земельну ділянку постійне користування, а в обласній програмі підтримки фермерських господарств – чергові зміни. Над чим ще працювали цього тижня члени постійної комісії з питань аграрної політики обласної ради? Дивимося далі у сюжеті Діани Храбан. Багато років поспіль у Рівненській області діє програма по запобіганню виникнення лісових і торф'яних пожеж та забезпечення їх ефективного гасіння. Відтак, аби в разі необхідності спеціальні служби змогли злагоджено працювати, на території Городищенського полігону цього року планують розпочати їх навчання, зокрема за кошти місцевих бюджетів. У нас в Городищі є полігон, де ми плануємо навчати ці служби по ліквідації надзвичайних ситуацій і правильно взаємодіяти. Тому ми просимо вносити зміни до нашої програми по розширенню цьому полігону. Просимо деякі кошти з міських і сільських селищних рад, районних, але з обласного бюджету нічого не просимо.
Разом з тим, цього року, як і три попередніх, передбачено завершення будівництва пожежного депо за кошти обласного бюджету. Зокрема, члени комісії погодили винести на розгляд сесії обласної ради питання про виділення 3 мільйонів гривень. На сьогоднішній день не вистачає для завершення 9 мільйонів. От. На сьогоднішній день 3 мільйона хочемо просити на цю сесію буде. От, просимо, будемо просити в міста, є по програмі також 3 мільйона, ну і надіємося інших джерел, можливо, там знову Вариш нам допоможе, щоб завершити цьому році. З початком 2020 року чергових змін зазнала й обласна програма підтримки фермерства. За словами Надії Переходько, здебільшого така ініціатива користується попитом серед новостворених фермерських господарств або ж серед тих, які не можуть отримати позику через державний банк. Вносяться лише зміни, які передбачають додаткове до включення до програми підтримки фермерських господарств і сімейних фермерських господарств, які не є юридичними особами. І так як у нас немає структурних підрозділів в районних державних адміністраціях, то ми виключили як подання клопотання структурних підрозділів районних державних адміністрацій. Одним із нерозв'язаних вузлів, за словами голови комісії Світлани Богатирчук-Кривко, стало питання щодо надання земельної ділянки в постійне користування Рівне облводоканалу. Йдеться про землю, якою підприємство користується з 2006 року. Земельна ділянка була виділена під реконструкцію школи-інтернату під експериментальний майданчик дитяче містечко в 2006 році. Він був реконструйований, побудовані очисні споруди і передані нам на баланс відомче в користування. Ми обслуговуємо їх з 2006 року, і земельна ділянка, як ви вже сказали, це 0,3 гектари. Наразі це питання члени комісії погодили, однак є зауваження. Якщо вони будуть усунені до засідання президії обласної ради, що відбудеться 11 березня, питання винесуть на розгляд сесії. Діана Храбан, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Цього тижня країна приймала перших хворих з коронавірусом, однак чи насправді його слід так боятися? Та як епідемія вплине на роботу підприємців, тему досліджували наші журналісти. Вже два тижні, як в жодній аптеці міста немає звичайних захисних противірусних масок, напевне, саме так рівняни готуються до зустрічі з коронавірусом. Проте у масовій паніці всі забули про інші, не менш небезпечні хвороби, які також забирають життя. За статистикою, найбільша смертність по всій Україні від серцево-судинних захворювань. Що стосується серцево-судинних захворювань, ми повинні розуміти, що в нас на Рівненщині реєструється в середньому в рік майже 42 тисячі вперше виявлених випадків серцево-судинних захворювань. Що стосується онкологічних захворювань, щороку ми в середньому реєструємо більше 20 тисяч. От у 2018 році це 22 тисячі 529, в цьому році 23 тисячі 911. Туберкульоз – 745 випадків. Ну, але туберкульоз чому для нас важливий завжди? Це захворювання дуже контагіозне, ним легко заразитися. Найбільш яскравий приклад – кір, який набагато простіше передається, проте чомусь українці не поспішають щеплюватись, хоча на противагу коронавірусу від цього захворювання вакцина є. Тому варто не піддаватись масовій паніці, а дотримуватись простих правил. Навіть якщо ми говоримо про деякі штами грипу, де летальність набагато вища, нас помирають люди від пневмонії, але це не коронавірус. Але я дуже люблю наводити приклад в нас спалах кору. Хвороба, яка набагато простіше передається повітряно-крапельним шляхом. Це найконтагіозніша інфекція. Смертність висока. В Рівненській області 6 померло. Летальність при кору набагато вища, ніж при коронавірусу. А ми зараз говоримо коронавірус. Це просто єдиний феномен. Це нове захворювання. Тиждень тому навіть прогнозували закриття кордонів, аби вірус не поширювався. Наразі кордони відкриті, але місцеві підприємці відчули на собі, що таке коронавірус. Віктор Жабчик розповідає, що на його діяльність спалах коронавірусу у світі вплинув дуже негативно, адже вже декілька місяців на підприємстві вели перемовини про поставку нового обладнання саме з Китаю. Проте через вірус справу довелось відкласти на 6 місяців. Це дуже впливово іде, тому що ми готувалися під це під кредити. Купили нову ділянку і хотіли побудувати там нову лінію. А особливо ще з Європою, тому що у нас дуже багато обладнання європейського і зараз потребують запчастини. Деякі вони ж частково робимо ППР, і це також впливає на поставку запчастин. Проте не
на всі сфери підприємницької діяльності вплинув спалах захворювання. Директор відділу продажу автосалону розповідає, що на їх роботі це ніяк не позначиться, адже склади із товаром знаходяться в Україні. Відверто кажучи, це абсолютно не повпливає на роботу автосалонів за рахунок того, що в принципі зараз заходять автомобілі вже 20-го року виробництва. Склади наповнені, логістика працює на відміну. Ще великим варіантом те, що автомобілі складаються у Франції. Все-таки європейські норми, європейські стандарти. Ще один підприємець Віктор Щербачук працює в аграрній сфері та розповідає, що на нього ця ситуація ніяк не вплине, хоча має знайомих, які навіть збираються закривати бізнес. Адже через те, що будь-які поставки товарів із Китаю заборонені, підприємці просто не мають змоги повноцінно працювати. У мене є знайомий, який там мілочні товари завозив з Китаю, активно розвинув бізнес, і сьогодні це все закрилося. От він там тримає в Києві магазини, оренду оплачує, навіть і в Рівному є, і в багатьох містах. Він сьогодні говорить, сьогодні вже фактично він товар не привозить, либо треба закривати цей бізнес, либо не знає, що робити, але оренду плати сплатити. Він вже несе кожен день збитки. Я думаю, що це всім іншим також підприємцям понесе багато збитків. Цього місяця мобільні соціальні офіси діятимуть у 35 сільських радах Рівненщини. Зокрема, отримати консультацію з різних нагальних питань громадяни Острозького району зможуть вже 11 березня. Наступного ж дня фахівці працюватимуть на території Великоомелянської ОТГ. Більше про це у сюжеті Діани Храбан. Аби покращити якість надання соціальних послуг громадянам, при районних державних адміністраціях на Рівненщині багато років поспіль функціонує мобільний соціальний офіс. За статистикою, найбільше до фахівців звертаються з питаннями щодо нарахування пенсії, умов надання державної соціальної допомоги та пільг. Уже кілька років при районних державних адміністраціях в управліннях соціального захисту населення утворені робочі групи «Мобільний соціальний офіс», які здійснюють виїзди до сільських селищних рад і здійснюють безпосередній прийом документів для призначення всіх видів соціальних допомог, пільг, житлових субсидій, надають консультації громадянам. І, власне, така добра практика вже склалася, і ми продовжуємо її на теренах Рівненщини уже і в 2020 році. З метою ефективнішої реалізації програм у минулому році було створено робочу групу Департаменту соціального захисту населення «Мобільний соціальний офіс». За рік роботи фахівцям вдалося здійснити понад 300 виїздів до 700 населених пунктів. Ми виїжджаємо в сільські ради, в об'єднані територіальні громади, в зв'язку з тим, що у нас відбувається активний процес децентралізації, і з метою налагодження цієї роботи в саме об'єднаних територіальних громадах, мобільний соціальний офіс департаменту теж здійснюємо ми виїзди, працюємо, намагаємося і проконсультувати мешканців області про ті умови надання соціальних допомог. За словами експертів, такий пересувний інформаційно-консультативний пункт дає змогу людям отримати необхідні роз'яснення та рекомендації з актуальних для них питань. В районах складається графік для таких виїздів на цілий рік, аби охопити такими послугами весь район, не залишити без уваги кожну сільську раду, кожний населений пункт. А ми в департаменті, власне, керуємося таким от принципом, де виникає найбільша потреба в той район, чи в ту сільську раду, чи в об'єднану територіальну громаду, ми вже безпосередньо здійснюємо виїзд. Я думаю, що ця послуга доволі така запитувана саме мешканцями області. Зазначимо, що вже завтра, 5 березня, фахівці відвідають Річинську сільську раду Корецького району та Злазненську сільську раду, що на Костопільщині. До того ж, у березні працюватимуть мобільні соціальні офіси у всіх районах області. Діана Храбан, Богдан Котнюк, випуск новин. Інклюзивний простір для молоді відкрився на Рівненщині. Він має на меті закріпити довіру та взаємоповагу між молодими людьми з інвалідністю і їх однолітками. Тож, як за допомогою творчих ідей налагоджуватимуть атмосферу толерантності та співробітництва з особливими людьми, розкаже Олена Діденко. Цьогоріч проект «Бібліотека. Інклюзивний простір для молоді» здобув перемогу в обласному конкурсі. Основна його мета – сформувати простір на базі бібліотеки, що забезпечить соціальну взаємодію, комунікацію дітей з різних соцгруп, розповідає керівник проекту Михайло Боболович. Ми вже створили робочу групу, куди увійшли наші працівники і волонтери. Вони мають вищу фахову освіту, досвід роботи з різними групами користувачів, володіють новітніми прийомами проведення культурно-просвітницьких заходів. Бібліотекар інтернет-центру «Окуляри» Рівненської обласної бібліотеки Петро Поліщук зауважив, держава за свій кошт купує людям з порушенням зору телефони, де таких людей будуть навчати правильно ним користуватися. Також на комп'ютері
навчання. В нас є інтернет-центр «Окуляр» в бібліотеці, який з 2004 року працює. І будемо вчити працювати на комп'ютері з програмами екранного доступу. Також буде ще семінар для молоді з інвалідністю. Це буде статеве виховання. Директор Рівненської обласної бібліотеки Валентина Ярощук додає, завдяки групі спеціалістів та студентам-волонтерам у закладі тепер надаватимуть послуги, які раніше були йому непритаманні. Такий актив українських бібліотекарів намагається здійснювати будь-які, ну скажімо, знаходити можливості будь-які для того, щоб впроваджувати, експериментувати, здійснювати послуги і потім поширювати відомості про ці послуги, робити тренінги для бібліотекарів, щоб вони могли ці послуги впроваджувати вже в своїх бібліотеках. Учасник проєкту Євгеній Олегович додає, такі тренінги тут проводять не вперше. Наша група тут походить, що відтока на 5 вечора, я так, як я зазвучав вже. І я якби відповідальний за квитки, нам дають Надія Іванівна, яка виділяє квитки в драматичний театр. Вон, те, що бачите, ці квитки в драматичний театр. І це я беру людей, які можуть піти подивитись виставу. За словами педагога, такий проект надасть можливість людям з інвалідністю розширити свій кругозір, навчитися комунікувати з іншими у соціумі та допоможе у розвитку моторики рук. Мене запросили як ведучу мастер-класу. До мене звернулася Марія Миколаївна, з якою ми співпрацюємо в рамках нашого співробітництва між організаціями. Вона попросила провести майстер-клас для членів громадського об'єднання «Передвін». Для мене, чесно кажучи, це самою перший раз. Тобто я не очікувала. Ну, разом з тим, вже як прийшла, я побачила, що вже є помічники, то мені вже не так страшно. На реалізацію проєкту витратили 20 тисяч гривень. Ці кошти виділили з державного бюджету. Олена Діденко, Богдан Котнюк. Випуск новин. А ще цього тижня у Рівному відкрили оригінальну аптеку-музей. Головною ідеєю є виготовлення натуральних ліків та збереження старовинних рецептур. Антикварні меблі, мензурки та пілюльні машини. Що ще можна побачити у старовинній аптеці, які майже 100 років, дізнавалась Дарія Солодовник. З українською піснею і ліки стають більш цілющими. Знання про лікарські рослини не лише приходять з покоління в покоління, а ще й примножуються. То ти човне, що шукаєш, відки, куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш. На створення аптеки-музею власників надихнули 120-річні різьблені вітрини, які були незмінними всі роки існування аптеки. Тут збереглись старовинні ваги, які мають історичну цінність, та фармакопея із прописами всіх необхідних ліків. Збережена сутність всіх всієї фармацевтичної справи. Як ви бачите, тут є і пилюльні машини, які завдяки яким виготовляли ліки. Крім того, тут є виготовлення викачування і виливання, виготовляли свічки і на сьогоднішній день виготовляє. Тобто тут все приладдя, яким користувався колись фармацевт-провізор і яким користується сьогодні. Збереження традицій – головна ідея аптеки. Всі ліки, призначені лікарем, готуються за старовинними рецептами. Особливою гордістю є пігулки для щастя, любові і позитивних емоцій. Це гомеопатія на основі трав, гомеотичний препарат, і він там діюча речовина в малесеньких дозах йде, що яка не зашкодить ні діткам, ні дорослому. Заступниця міського голови Галина Кульчинська вважає, що відкриття в місті такої аптеки-музею – прекрасна ініціатива, адже в сучасному світі лишилась дуже мала частина нашої історії, яку необхідно пам'ятати та оберігати. Коли замість дерев'яних справжнього дерева шаф, де тримаються інгредієнти для ліків і ліки, нас давно вже все пластмасове, інгредієнти до ліків штучні, і всі ці речі давно знецінені, але оце справжнє історичне місце. Так було більше 100 років тому, і тепер люди будуть мати можливість прийти і подивитися, як було колись. За словами власників аптеки-музею, тепер кожен мешканець і турист міста зможе не лише придбати та приготувати натуральні ліки, а й поринути в історію фармацевтичної справи Рівного. Дарія Солодовник, Павло Невесенко, випуск новин.
Їх чоловіки – відомі політики та підприємці, які досягли значних успіхів у кар'єрі. Однак мало хто знає, що єдиною підтримкою під час вирішення багатьох негараздів у їх житті ставали дружини. Наша Діана Храбан дізналась більше про прекрасну половину відомих та знаменитих і розкаже про них просто зараз. Він для мене не просто чоловік. Саме так пише на своїй сторінці у Фейсбук дружина відомого політика Юрія Вознюка. Він народний депутат України 7-го та 8-го скликань. Однак мало хто знає, що і пані Зоряна також працює в даній сфері, зокрема є головою бюджетної комісії Шпанівської сільської ради. Напередодні Міжнародного жіночого дня жінка розповіла нам про майбутні плани та святкування. На передній план точно не хочеться, тому що завжди за таким сильним чоловіком стоїть така тендітна, можливо, і сильна жінка. Я його абсолютно в цьому підтримую і підтримую всіх його починаннях. Щодо 8 березня, то мені подобається, що в нашій родині існує така традиція, що всі чоловіки з самого ранечку об'їжджають всіх жінок, тобто всіх донечок, всіх бабусь, всіх матерів. Всіх вітають дружньо, і це дуже приємно, тому що всіх відчувається така атмосфера свята. Тому на рахунок свята, звичайно, ми будемо його святкувати. Щодо політики, звичайно, будемо в політиці і, звичайно, будемо розбудовувати нашу державу. Працює на користь держави і дружина депутата Рівної ради Назарія Поліщука. Зокрема, пані Людмила очолює декілька ОСББ у Рівному. За 10 років спільного життя подружжю вдалося будувати міцні стосунки, які допомагають порозумітися з півслова. Мені комфортно бути за чоловіком. Стараюся все-таки зарезервувати час в його графіку, хитростю, мудростю, але стараюся. На всі свята дарує квіти. Маленькі, великі, які знайде, який душа його і настрій підказує. Натомість у Романа Стасюка, який теж є депутатом Рівненської міської ради, дружина Орислава не лише мама трьох дітей, але й успішний підприємець та депутат Великомолянської ОТГ. Що мені це так аж подобається, я не скажу. На жаль, ще мало досвіду, ще я не зрозуміла. Єдине знаю, що це відповідально, що це потребує сил, терпіння, багато потрібно ще вчитися. У нас тато на своєму місці. Я інколи дуже так по-доброму заздрю. У нього настільки вистачає терпіння, витримки такої золотої, як на мій погляд. Дуже гарно розмовляє з нашими дітьми. Займається підприємницькою діяльністю разом з чоловіком Лілія Щербачук. Зараз я для себе відкрила якби новий напрямок у своїй діяльності. Не тільки я як бухгалтер, також як підприємець. Планую відкрити магазини. Зараз ми вже почали відкривати. Наприклад, в Рівному теж відкрився магазин, де продаються органічні продукти, продукти екологічно чисті, як люди зазвичай звикли так називати. Як відомо, вже в травні цього року у ряди одружених чоловіків приєднається й депутат Рівнеради Святослав Стельмащук. Відтак його обраницею стане талановита рівненська співачка Анна Римчук. Наразі дівчина займається мистецькою діяльністю, однак в майбутньому бачить себе в ролі політика. Я представляла Україну на багатьох конкурсах за кордоном. Це є Італія, Грузія, Чехія. Нещодавно я була восени, я була на конкурсі в Празі, де отримала перше місце. Отож, допоки амбітні підприємці та політики займаються своєю професійною діяльністю, їх другі половинки впевнено досягають високих цілей. Отож, вітаємо чарівних жінок зі святом весни. Будьте щасливі, успішними та завжди оточені увагою і турботою близьких. Діана Храбан, Богдан Кутнюк, випуск новин. До свята весни на ринках та магазинах з десяток різновидів квітів. Як рівняни готувалися до 8 березня, які купують подарунки та яка вартість основних атрибутів свята – тюльпанів – дивимося далі у нашому наступному сюжеті. Від різноманіття різновидів та кольорів квітів на міському ринку паморочиться голова. Тюльпани, троянди, хризантеми, аустоми та інші – такий асортимент традиційний для свята весни. Продавці відзначають, що дещо менше, проте вже купують. Беруть все – і тюльпан, і трояндочки. Ну, саме більше беруть тюльпанчик і трояндочку. Тюльпан скільки в мене? 15 гривень, а розочка від 20 і вище. Ось такі ціни. Беруть, хорошо беруть. Уже вранці хорошо брали. Уже на організації вже беруть. Хорошо поздоровляють, вже беруть хорошо. І тюльпанчики, і трояндочки. Тобто беруть дуже хорошо. Пані Тетяна понад 30 років займається квітами, розповідає, ціни від минулорічних майже не відрізняються. Тюльпани від 15 до 20 гривень за один, троянди від 25 до 50. Квіти помірні ціни, по 30 гривень, по 20, тюльпан 15. Не так багато купують, але очікуємо, що прийдуть.
А ось пані Ольга має не лише звичайні тюльпани, а й квіти у горщиках, які пізніше можна висадити в землю. Вони дещо дорожчі від 45 гривень. Тюльпанчики 15 гривень, купують так слабенько. Де вони? Покажи. Сьогодні-завтра. Для старших купують гіацинти, примулечки. Ну, що кому подобається. Продавці запевняють, підвищувати ціни у день свята не будуть, а покупців чекають щодня. Хоча й відзначають, що цього року ажіотаж менший. Ну, ціна буде одна та ж сама. А від покупців буде більше, звичайно, надіємося, що буде більше покупців. А ось у квіткових магазинах розповідають, що від самого ранку рівняни активно купують квіти. Хтось вітає колег на роботі або ж вчителів у школах та садочках. Щодо цін, то вони не набагато вищі, аніж на ринку. Звичайно, зараз до 8-го найбільшим попитом користуються тюльпани. Тюльпани з 3, з 5, 9, 12, там 13, 17 тюльпанів по різному замовленню. І, звичайно, нам дуже цікаво робити індивідуальні замовлення. Троянди також є, але вже більше на саме 8-е число. А сьогодні більш такі корпоративні замовлення – це були тюльпани. Тюльпан у нас коштує 20 гривень. І виходячи з цього, ми вже формували букети на 3, 5 і іншу кількість. От, звичайно, робили знижки, якщо були великі замовлення. Як розповідають самі рівняни, ще не поспішають купувати подарунки, все залишають на вихідні. Якщо з основним подарунком ще не визначились, то квіти будуть дарувати усі. Ще не готовий, ще не думав, дуже багато роботи, тому якось на це питання, я так думаю, в останній момент це все виникне. Зазвичай вітаєте, що даруєте? Всіх дівчат, всіх рідних, близьких, дружину, доню, маму, тещу, бабусік, всіх своїх подружок. А дарую зазвичай квіти. Це саме таке традиційне. Буду вітати дружину, буду вітати двох донечок. От, квіти, як завжди, приємно дуже. Які улюблені квіти? Улюблені квіти – троянди. У мене є невістка, є дружина, і мама є. Що дарувати, ще скажу, завтра буду купляти для них. А це на роботі сьогодні, просто п'ятниця, ну, такий день, що завтра вихідні, то це буде сьогодні. Дружині взагалі дарують тільки троянди. Тільки троянди. Можливо, і тут я їх виберу собі. Дружина. Що буде купувати? Квіти. І все? А все. Які вже знаєте? Тюльпани. Вона любить тюльпани. А незважаючи на усі квіти та подарунки, головне мати гарний настрій, тоді все буде добре. Тож вітаємо чарівних жінок зі святом весни. Будьте щасливими, успішними та завжди оточеними увагою, турботою близьких. Всім гарних вихідних, нехай щастить. До зустрічі.